привітанням. Рука! Ти зараз будеш вішати сапожки в шарик, так? На ялочку. Давай. Що це у нас? Є? Є. Давай, вішай. Ось так. О, я трималася. Який добрий шарик, я розбився. Ну, вешай. Нет, тут уже шарик один есть. Выбирай ту галинку, где нема шарика. Вам допомогши тебе? Давай я потримаю. Какую тримать? Давай, на эту. Вот эту давай. На эту. Давай, давай. Еще. На этот кушок. Натягивай. Не отримливайся. Так, куда еще можно? Ой! Ось на гету, гляді, ось на гету буде добре. Ось на гету давай. Вєш. Ось так. Ось так. О! Ура! Всі шарики на місці, Міха. А зараз на мама здимай. Але тут треба резкість. Гляді, ми виключаємо світло. Гляньте, тата пішов виключати світло. О, темно як. І тут Дедушка Мороз лезе під ёлку. 2013 проводим. Надо, я не ведаю, где тут. Где тут что? Зробить коленож. Ой, привитанешка, Миха. Миха, что ты там зробил? Мне тебе больше подобается. Что? На годинку заняли.